Ввечері 14 березня два російські винищувачі Су-27 пошкодили американський безпілотник MQ-9 «Ріпір» у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем. Внаслідок зіткнення одного з винищувачів з дроном гвинт MQ-9 було пошкоджено. Це змусило американські війська збити власний безпілотник. Росіяни умисно переслідували дрон, а один із винищувачів кілька разів скидав на нього пальне. Сполучені Штати продовжуватимуть здійснювати польоти над Чорним морем. Їм не завадить перехоплення Росією безпілотника в міжнародному повітряному просторі. Якщо повідомлення полягає в тому, що вони хочуть стримувати або відмовити нас від польотів і операцій над міжнародними водами, тоді це повідомлення зазнає невдачі, тому що цього не станеться. Міноборони Росії звинуватило в інциденті американських військових. Там повідомили, що безпілотник MQ-9 «Ріпір» надто різко маневрував і летів з вимкненими транспондерами, порушуючи межі зони використання повітряного простору. Після виявлення дрона у повітря були підняті винищувачі. Внаслідок різкого маневрування безпілотник США перейшов у некерований політ із втратою висоти та зіткнувся з водною поверхнею. Крім того, посол РФ Анатолій Антонов, якого викликали до Держдепартаменту США, назвав роботу рашистів професійною, бо буцімто американським БПЛА немає чого робити поблизу російського кордону. Вже за два дні росіяни повідомили, що знайшли дрон на дні Чорного моря за 60 кілометрів від Севастополя. І тепер намагаються його дістати, адже Міноборони РФ хоче забрати собі електроніку та двигун безпілотника. Втім, американські чиновники кажуть, що оператори віддалено стерли всю секретну інформацію в збитому MQ-9 «Ріпір», аби вона не потрапила у чужі руки. Ми, українці, дійсно розуміємо занепокоєння США, адже Росія не вміє виготовляти щось своє, лише красти. Так, на радощах, що їм вдалося збити БПЛА, росіяни вирішили створити свою побєдобєсну марку. Над ідеєю довго не метикували і просто вкрали її в українців. Пакт безпеки. Сполучені Штати Америки, Британія та Австралія розкрили нові деталі співпраці у форматі AUKUS після зустрічі лідерів трьох країн на військово-морській базі Point Loma в Сан-Дієго. У рамках угоди Австралія має отримати від Штатів щонайменше три атомні субмарини з передовими технологіями на початку наступного десятиліття. Утім, вже цього року представники австралійського флоту будуть їздити на бази США та Британії, щоб отримувати навички керування ними. ОКС має одну головну мету – підвищити стабільність Індо-Тихоокеанського регіону на тлі швидкої зміни глобальної динаміки. За підтримки та схвалення Конгресу, на початку 2030-х Штати продадуть Австралії три підводні човни класу «Вірджинія» з можливістю продажу ще двох, якщо знадобиться. При цьому Байден наголосив, що на човнах ядерної зброї не буде. Лідери трьох країн домовились серед іншого ще про спільний проєкт з виробництва судна на основі британського дизайну наступного покоління. Зведуть його у Великій Британії та Австралії із застосуванням передових американських технологій. За словами австралійців, до 2055 року проєкт обійдеться у 245 мільярдів доларів. Це потужне партнерство. Вперше в історії це означатиме, що три флоти підводних човнів працюватимуть разом через Атлантику та Тихий океан, зберігаючи наші океани вільними, відкритими та процвітаючими протягом десятиліть. Протиправне вторгнення Росії в Україну, зростаюче прагнення Китаю утвердити свої позиції у світі, дестабілізуюча поведінка Ірану та Північної Кореї – усе це загрожує нам реальністю, сповненою небезпеками, хаосом і розбратом. Нагадаю, формат AUKUS заснували у вересні 2021 року. Тоді угода призвела до серйозної образи з боку Франції, оскільки це нове партнерство зірвало давній франко-австралійський контракт на десятки мільярдів доларів. Журналісти-розслідувачі з Молдови та ще 12 країн світу отримали розроблений у Москві документ, у якому описується російська стратегія впливу на Молдову. Кремль планував дискредитувати НАТО до 2025 року і взяти Молдову під політичний контроль до кінця 2030-го. За даними розслідувачів, стратегію підготувало управління президента РФ з прикордонного співробітництва. До слова, саме воно розробило аналогічний документ щодо анексії Білорусі Росією. Крім того, до планування стратегії впливу долучались Генштаб РФ, ФСБ та розвідка. За інформацією журналістів, завдання, описані у документі, можна розділити на три категорії – військово-політичні, торгово-економічні та гуманітарні.
З воєнної перспективи зараз у них немає ресурсів, щоб зробити щось серйозне. Вони не можуть наступати з боку Придністров'я. Вони не мають достатньої злагодженості, але з точки зору зростання невизначеності, страху та занепокоєння, фінансування протестів та різного роду дестабілізацій – це те, що вони намагаються зробити. І це збігається з повісткою цих груп, які мають сидіти у в'язниці, а їхні гроші повинна повернути влада, бо вони вкрали їх у людей. У цьому десятилітті Кремль ставив собі за мету протистояти впливу НАТО на Молдову та примусити країну до участі у російських міжнародних проєктах, надати особливий статус Придністров'ю, наростити проросійський вплив через пропаганду та освітні проєкти, а також запобігти так званій румунізації. Із 20 по 22 березня з офіційним візитом у Росії перебуватиме лідер Китаю Сі Цзіньпінь. Прибуде він на запрошення Путіна, уперше від початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну. За словами Кремля, під час зустрічі сторони обговорять розвиток відносин між двома країнами і співпрацю на міжнародній арені. Також у Москві кажуть, що Китай підпише з росіянами низку важливих документів, яких саме поки що сторони не уточнюють. Втім, Захід стурбований тим, що Китай не відкидає ймовірності надання росіянам смертоносної військової допомоги, попри те, що Пекін це заперечує. Власне, візит китайського лідера відбувається на тлі намагань КНР утримати нейтралітет у питанні війни. Разом з тим, Китай відмовляється засуджувати вторгнення Росії. Загалом Сі зустрічався з Путіним особисто 39 разів відтоді, як став лідером Китаю. А за кілька тижнів після останнього приїзду Путіна до Китаю у лютому торік російські танки вторглися в Україну. У Єрусалимі протестувальники намалювали на дорозі, що веде до Верховного суду Ізраїлю, довгу червону лінію після того, як прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньяху відхилив компромісну угоду щодо запланованої урядом реформи судової системи. Прагнення уряду обмежити повноваження Верховного суду і збільшити власні повноваження у виборі суддів викликало тривогу в країні та за кордоном щодо демократичних стримувань і противаг Україні. Антиреформаційні протести розгорталися тижнями. Намалювати червону лінію протестувальники вирішили, аби показати прямий зв'язок між незалежністю суддів і свободою слова. П'ятьох людей, які долучились до розмалювання вулиці у червоний, затримала поліція за псування громадського майна. Південно-східні провінції Туреччини, які раніше постраждали від руйнівних землетрусів, потерпають від сильних повеней. Стихія забрала життя щонайменше 14 людей. Ще п'ятеро зникли безвісти. Найбільше постраждалих у провінції Шенлеурфа. Там загинуло 11 осіб. Внаслідок повені в Адыя-Мани транспорт працював з перебоями. Деяких пацієнтів навчально-дослідницької лікарні Шенлеурфа і Єй-Юбіє перевели до іншого медичного закладу через підтоплення відділення інтенсивної терапії. Державна метеорологічна служба Туреччини у прогнозі погоди на 14-20 березня оголосила помаранчевий рівень небезпеки для південно-східного регіону через сильні опади. А міністр внутрішніх справ Сулейман Сойлу закликав громадян триматися подалі від районів, де вода може вийти з берегів, та дослухатись до попереджень місцевої влади. Поїхало в турне. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко прибув в Іран, де вже встиг зустрітися з президентом країни Ібрагімом Райсі та іншими посадовцями. Головна тема переговорів – розвиток усього спектра двосторонніх відносин з акцентом на торговельно-економічне співробітництво. Перш за все, це промисловість, сільське господарство, транспорт і логістика, кажуть представники Білорусі. Також обидві країни мають погодити комплексну дорожню карту всебічного співробітництва. Разом з тим, невідомо, що насправді обговорюватимуть президенти Білорусі та Ірану з огляду на їхню співпрацю з Росією у війні проти України. Додам, що восени в Білорусі помітили іранських інструкторів, які навчають росіян користуватися дронами камікадзе та безпосередньо контролюють запуск безпілотників по українських цивільних об'єктах. Завершуємо наш огляд пожежею в Росії. Цього разу спалахнуло у будівлі прикордонної служби ФСБ у Ростові-на-Дону. За словами очевидців, перед пожежею було чути вибух. Зазначається, що зайнявся склад на території прикордонного управління. Вогонь охопив площу понад 800 квадратних метрів. Губернатор Ростовської області заявив, що причиною інциденту буцімто стало займання електропроводки, після чого вибухнули ємності з паливно-мастильними матеріалами. У результаті у приміщенні обвалилось дві стіни. Відомо про чотирьох загиблих та двох постраждалих, яких госпіталізували у важкому стані.